технологічні тренди, які вони стильні і, здавалось би, нереальні. Проте інновації 21-го століття не лише дивують, а й полегшують нам життя, зокрема і в побуті. Чи могли б наші дідусі та бабусі уявити, наскільки розвинуться технології, і що навіть іграшками для дітей можна буде керувати дистанційно за допомогою лише ось такого браслету? А замість телевізора вдома з'явиться власний кінотеатр. Це тепер також доступно чи не кожному. І годинники працюватимуть не лише механічно, існують цифрові, які показують час, температуру та вологість. Ба більше, можуть передавати картинку на стіну чи стелю за допомогою світлового проєктора. Інновації дійшли й до релігії. Ось це чітки, проте не класичні, а оновлені, з автоматичним підрахунком і встановленим компасом. Також науковці не забули про домашніх улюбленців. Тепер годувати тварин простіше, бо це робитимуть технології. Їх можна запрограмувати на певний час. Таких інновацій безліч, нині вони доступні чи не кожному, не перешкода навіть відстань, адже українці замовляють їх з різних куточків світу. Вікторія Горохова, Юлія Карналух, Open News, телеканал «Відкритий».